Спланована і добре організована диверсія на українському тиловому складі. Наприкінці другої доби, після вибухів в Ічні, у пресу почала буквально просочуватись дивовижна інформація. Виявляється, напередодні вибухів на Ічнянському арсеналі там зненацька виникли проблеми з мобільним зв'язком. А на українсько-російському кордоні помітили спецавтомобілі, які, ймовірно, перевозили російські безпілотники. Такими даними власного розслідування поділились прикордонники. Більше про версії Ігор Бондаренко. Кожні 3 хвилини з Ічнянського арсеналу у повітря злітає черговий артснаряд. Ще вчора зранку вибухи лунали набагато щільніше, ледь не щосекунди. А тоді в зоні ризику незапланованих детонаційних запусків майже 70 тисяч тонн боєприпасів. 40% з них лежать просто неба. На час вибуху на кожному посту знаходилось по 2 людини. На засіданні Кабміну міністр оборони доповідає, що охороняли склад дуже ретельно. Проте від вибухів усе одно не вберегли. Вибухи, які відбувалися, вони відбувалися таким чином, що спочатку був хлопок, потім зарево, після цього 2 хлопка і вже вибух боєприпаса. Відкриті майданчики з боєприпасами вибухають одночасно в 3 місцях, за кілька хвилин ще в 6, розповідає військовий міністр. Тому у слідства головна версія – диверсія. Ічнянський арсенал кілька разів перевіряли на здатність відбивати напади диверсійних груп. Востаннє комісія Міноборони працювала у серпні 2018-го. Перевірку не пройшли. Готовності до контрдиверсійної роботи саме в Ічні була відсутня, про що свідчить внутрішня робота Міністерства оборони і Генерального штабу. Вони дійсно це встановили і саме за це був знятий керівник. За кілька днів до вибухів у населених пунктах Ічнянського району виникли проблеми з мобільним зв'язком. Про це розповідають прикордонники. А на українсько-російському кордоні, до якого від місця вибухів 150 кілометрів, помітили спецавтомобілі, які, ймовірно, перевозили російські безпілотники. Ми спостерігали переміщення кількох автомобілів. Це 4 автомобілі ГАЗ-66 та 2 Т-5 по території Російської Федерації в районі населеного пункту Клімова. Гіпотетично ці автомобілі могли перевозити розрахунки безпілотного літального апарату «Фантом». Розслідування вибухів артскладів на Чернігівщині може затягнутися. За законом слідство не можуть завершити, поки триває розмінування. Рятувальники обіцяють очистити 16-кілометрову зону до середини грудня. Уряд виділяє 100 мільйонів гривень на відновлення зруйнованих осель. Роботи розпочнуть, як тільки вщухне канонада. Ігор Бондаренко, Олена Мацюцька, Дмитро Панасенко, Спецкор 2+2.